Понад 9 тисяч гривень зібрали в рамках екобарахолки в Музеї мистецтв, що у Кропивницькому. Подібну акцію з благодійною метою проводять уже втретє. Нині зібрані кошти передали у благодійний фонд «Янгол життя», який опікується онкохворими дітьми в області. Акція триватиме і далі. На екобарахолку можна приносити вживані речі в гарному стані, прикраси, книги чи посуд. Вживані товари зможуть придбати усі охочі в музеї щодня в часи роботи закладу. У кожного дома є речі, які вже не приносять радість, але вони в гарному стані. Є книги, тут основний акцент і перше місце, і навіть якщо брати популярність проведення барахолки, то кругообіг книг іде на першому місці. Стосовно тої боротьби, що ведуть кожного дня онкохворі дітки, тут треба допомагати. І ми вирішили наступний місяць проводити безпосередньо теж для дітей, якими опікується Міжнародний благодійний фонд «Янгол життя». Кошти підуть на термінові потреби онкохворих дітей. Буває так, що дитина потрапляє у відділення, діагноз ще під питанням, але для того, щоб уточнити цей діагноз, потрібні досить великі кошти, тому що не всі аналізи входять в пакет Національної служби здоров'я і дещо потрібно оплачувати самостійно батькам або за допомогою благодійних організацій. І це кошти бувають від 6 до 10 тисяч гривень. Ці кошти, які перераховуються, ми акумулюємо в основному для тих дітей, які, на жаль, з'являються новенькі, як ми їх називаємо.